Вот такие камни летели на голову. Представляєте, що там на криші? Це Болгарська 20, де на початку грудня обвалилася частина стіни. Тоді постраждала і покрівля прибудови, яка належить Артуру. Чоловік каже, у ЖКС йому обіцяли допомогти з ремонтом. Проте навіть цю плівку йому довелося купувати за власний кошт. Водночас комунальники взялися відновлювати ось цю стіну. Проте якісь робіт місцеві ставлять під сумнів. Треба вначале було укріпити стіну, а потім вже загружати її. И опять-таки, грузить можно было пенобетоном, чем-то легким, но грузит опять-таки ракушником, который очень тяжелый и в два ряда. Для чего это на чердачном помещении, непонятно. Артур вважає, все це може призвести до нового обвалу. Каже, камінь вже розсипається. Зі своїми побоюваннями одесит звернувся до місцевого ЖКС. Они говорят, нам что сказали, то мы и делаем. И когда я пришел в ЖКС Хмельницкий, мне в производственном отделе вообще сказали, что мы некомпетентны, и нам пофиг, что там делают. Вот такой был ответ. И ясно, что я написал заявление, но ни ответа я пока не получил. Йдемо до місцевої дільниці і ми, а там кажуть, не їхня компетенція. Моє діло – це підмітати і чинити мелкі удари, все. Місцевих це не дивує. Комунальники в їхньому дворі бувають нечасто, каже Артур. Зверталися до ЖКСу і щодо цієї тріщини у сусідній стіні. Проте жодної реакції. Наглядно. Стіна, яка тріснула вже більше 5 років, як казалось би. Як мінімум, повинні були поставити якийсь маячок. А ось вона ж. Ми на горищі будинку. Замість того, щоб зміцнити стіну, тріщини просто залили піною. Ні розтвору, ні сплошні тріщини вокруг кладки. Стосовно нового ремонту робітники переконують, стіна витримає. Це нагружать вже все. Ось USB, як би, ну, груз. Все нагружається стіна. Нічим не нагружається. Наоборот, укріпляємо, щоб як би криша не впала. Експерти кажуть, якщо є сумніви в якості подібних робіт, мовчати не можна. Насамперед необхідно написати заяву з вимогою перевірки у ЖКС, який обслуговує будинок. Во-вторых, є необхідність обратитися в райадміністрацію, в департамент городського хозяйства для того, щоб інформувати, що не зовсім правильно експлуатувався даний жилий фонд, і привлекати управління государственного архітектурно-строительного контролю, щоб вони якраз контролювали процес правильності виконання будівельних робіт по встановленню даних двох домів. У ЖКС Артур заяву вже написав. Якщо не буде реакції, має намір звертатися і в інші інстанції.